акцентуємо на головному шкільному святі – звітному концерті учнів Нікопольської міської школи мистецтв номер 1, присвяченому Дню Перемоги. Україна моя, рідний сонячний край, Україна моя, синіх весен розмай, за високу красу, за твій радісний сміх умирали бійці на просторах твоїх. На жорстоких фронтах у запеклім бою відстояв наш народ Україну свою. О, музика, яке це справді диво! Вона підносить в сині небеса. Ти невагомий і летиш щасливо, а навкруги простори і краса. І хвиля музики тебе несе, гойдає, підносить в загадкові світи. І вабить душу, ніжно пригортає, частинкою її стаєш і ти. Вашій залі, а в такому красивому культурно-дозвілевому центрі. Я хочу вас привітати. Привітати з тим, що у нас дуже багато талановитих дітей. З тим, що у нас дуже багато талановитих вчителів. От я ходила до вас на конкурси, на концерти. І як приємно, що наші діти досягають таких високих результатів. Що вони такі талановиті. І ви знаєте, за цей рік і ось коли ви ще почали виставляти свої результати і досягнення у Фейсбуці, коли весь Нікополь побачив і дуже багато людей, які розмовляють, кажуть, а що це у нас така школа, а що це у нас такі діти, а що це у нас такі вчителі, такі викладачі кажуть, так, це у нашому місті така школа мистецтв. Ми раніше тільки знали одне, що вона у нас безкоштовна, єдина в Україні. Ми знали, що вона найкраща, але ми ніколи не знали, що у нас є такі зірочки. Я б хотіла вам побажати тільки перемог. Я б хотіла вас усіх привітати зі святом 9 травня. У нас сьогодні у залі є воїни АТО, давайте їх привітаємо. Це ті хлопці, які відстоюють зараз на кордонах нашу безпеку. Це є ветерани, які у роки Другої світової війни відстояли і дали можливість перемоги нашій державі, і ми з вами живемо у незалежній вільній державі. Давайте привітаємо їх. І головне, що кожен з вас, шановні батьки, викладачі, ви ті люди, які творите історію нашої держави. Хтось стоїть у станка, хтось торгує в ларьку.
Хтось займається якоюсь підприємницькою діяльністю, хтось вчить наших дітей, хтось такі таланти відкриває. Але кожен з вас вносить маленьку частицю того, щоб наша держава розквітала, щоб вона ставала найкращою. Я вас вітаю з Днем Перемоги, бажаю вам всього самого-самого найкращого. Хай у ваших сім'ях тільки буде злагода, мир, добро. І хай процвітає наша школа мистецтв. Успіхів вам! Thank you.
Thank you.